На її честь названо навіть астероїд. Зірку з неба не обіцяємо, але способи перевірки халви у домашній лабораторії продемонструємо разом із Дімою. От ти, Дімо, яку б халву обрав просто за кольором? Правильно, що розгубився, бо згадка в основі. Солодощі, що виготовлені з насіння соняха, будуть сіруватого кольору, кунжуту – кремового, горіхові будуть кремово-сіруваті і, власне, оцей вид – це з додаванням какао. Головне, насправді, не знайти на поверхні халви чорного нальоту, ну темного нальоту, бо це свідчить про те, що строк придатності добігає кінця. Але на нашій немає нічого подібного. Якщо помітили, як халва просто ритма ридає, серветка не допоможе, знайте, зберігали її з недотриманням норм, та й виробник, скоріш за все, порушив рецептуру. Жир – це такі собі сльози, які мали б зв'язатися з іншими інгредієнтами, якби усіх було достатньо. От від якого життя халва отримує прозірковий смак. Час відрізати шматочок. Чим вища якість цього продукту, тим менше у ньому трапляється лушпиння. Ці небажані складові взагалі-то не перетравлюються у кишківнику. Також халва повинна трохи кришитися, демонструючи свою волокнисту структуру. Ну, оцінимо нашу. Чесно кажучи, частенько трапляється лушпиння. І, в принципі, вона не дуже кришиться, я вам скажу. Ну, але, я думаю, не все так погано. Ну і найприємніший досвід на смак. Пригощайся, Діма. Якісна халва може хрустіти, але просто зобов'язана танути у роті. Куштую я. Якщо ж цукор збивається грудочками, відповідно, виробник не доклав у продукт горіхів або насінням. Ну, але, в принципі, наш продукт стане. Дімо, тримай столову ложку. Саме така денна норма халви. А ви все ж не вірте словам, лише власному досвіду.